Міністр нападу Сергій Шойгу казав Росії про те, що, мовляв, наступ було їхній сповільнено через якусь там турботу про цивільне населення всьому цивілізованому світу, абсолютно зрозуміла вага цих заяв. Натомість, ну, якщо так згадати, я думаю, всі військові знають цей трактат «Мистецтво війни» Сунь Цзи, там якраз як про мистецтво брехні також про війну кажуть. От чи є дійсно, от навіщо в Шойгу такі заяви робить? Це він хоче в оману когось внести, чи він просто працює на російську пропаганду у такий спосіб? Для мене абсолютно очевидно, що у Шойгу, на його думку, є єдиний слухач, який до якого він адресує всі свої меседжі. Його прізвище є Путін, і відповідно, що ті плани, які визначав Путін для Шойгу, для Герасимова, взагалі для російських окупантів, вони абсолютно спотворені і не зреалізовані. Не зреалізовані через те, що українські сили оборони тримають удар. Не зреалізовані тому, що планування та забезпечення російських окупаційних планів виконано незграбно. Вони не розраховували на такий шалений спротив. Вони не розраховували на таку підтримку з боку світової спільноти. Тому виходимо з того, що Шойгу та і же з ним намагається в тій чи інший спосіб досягти такої прихильності з боку очільника Кремля і тому розповідає такі собі дурниці. Але ж абсолютно очевидно, що все те, що озвучує Сергій Шойгу, воно спотворене. Спотворене по суті, адже не добра воля російських окупантів, а український спротив. Не прагнення досягти порозуміння та миру, а саме готовність українського суспільства зі зброєю в руках захищати власну незалежність та захищати кордони нашої країни призвели до такого стану справ. І я абсолютно переконаний, що та тенденція, яку ми спостерігаємо останнім щонайменше місяць щодо зламу ситуації, щодо переходу на деякі ділянки фронту українського війська в контрнаступ, ця тенденція буде розвиватися далі. І, звичайно, вона напряму залежить від поставок, військово-технічних поставок від наших західних партнерів, від навченості наших резервів, від готовності наших вояків зі зброєю в руках рушити вперед для того, щоб звільняти українські землі від ворога. Але це те, що тенденція є, і вона є очевидна, да, це беззаперечно. А чи ми можемо зараз зробити певні висновки, в тому числі з заяв військово-політичного керівництва країни-агресорки, наскільки вони загалом володіють ситуацією? Бо, ну, ця брехня, вони самі не стають її жертвою, яку вони продукують? Так, насправді так воно і є, адже зараз росіяни загнали себе в глухий кут. Адже з одного боку вони постійно протягом двох десятиліть ретранслювали тезу, що російська армія є другою за могутністю у світі. Якщо російський вояка захоче, він спокійно вийде на узбережжя Ла-Манша, попутно захоплюючи Варшаву, Берлін та Париж. А ми бачимо, на які запекли бої йшли в районі Пєсак, і наскільки великі втрати російських окупантів на інших ділянках російсько-українського фронту. Тобто та сама російська брехня, оформлена російською пропагандою. До речі, ж ми пам'ятаємо, що щороку на російську пропаганду витрачається щонайменше 2 мільярди доларів. Неймовірно велика сума, але ж тим не менш з цими завданнями щодо введення в оману російського суспільства, взагалі світову спільноту, російська пропаганда впоралась на відмінно. Але зараз вони поставили перед вибором, як пояснити пересіченим росіянам, чому в телевізорі розповідають одні байки, а насправді ситуація докорінно відрізняється від тих казачок, які щодня бачать росіяни власне в телевізорах. Тому знову ж таки для українського війська є ще одна бітна задача: це створення реального і демонстрація того реального стану російського війська, яке перебуває в певному такому ганебному стані, і демонстрація цього стану на всьому світу, щоб весь світ розумів, що Російська Федерація як країна фейк продукує і створює лише фейки, в тому числі стосовно власної ці. А скільки вони можуть взагалі протриматися на цій брехні ще? Справа в тому, що альтернативної інформації в російському суспільстві фактично немає. Тому поки російське телебачення не розповість про те, що їм росіяни всі ці роки брехали, росіяни будуть абсолютно переконані в тому, що те, що говорить Скабєєва чи умовник Кисельов Соловйов, вони говорять правду. Адже
альтернативної інформації немає. І будь-які паростки інформаційного спротиву в Російській Федерації нищиться на корню. Ми ж бачимо, що відбувається в питаннях переслідування решток опозиції в Російській Федерації, роботи проти незалежних ЗМІ і взагалі спроб світової спільноти поінформувати російське суспільство, що насправді відбувається в рамках так званої спеціальної військової операції і які втрати, неймовірно і великі втрати на це російське військо в цій війні. Тут так варто нагадати, що за оцінками військових із Великої Британії 80 тисяч і вбитих і поранених, і всіх інших є втрати ось такі нашого ворога. Пане Владиславе, я вам дуже дякую за те, що знайшли час долучитися до нашого етеру. А до наступних зустрічей у нашому спецмарафоні Владислав Селізньов, військовий експерт, речник Генштабу Збройних сил у 2014-2017 році, полковник запасу ЗСУ, з нами був на зв'язку. Я вам дякую і до нових зустрічей.